Вірки Ікс прийшов час Сергію. Здравствуй, Сереж. Бойовий дух звичайного стоматолога протягом всіх днів підтримувала віра тих, заради кого він прийшов на «Ікс-фактор». На зарі устава та любові сотий раз тебя призову, не боясь, что снова просну. Мокрый фрост, плен разорву. Ради детей решился, ради сына, который тоже очень любит, когда папа поет. Любовь в глазах. Потому и хочется петь. Здесь это, мне кажется, это мое. Несмотря ни на что там. То, что у меня может многое не получаться, многое там сложно быть, да. То есть, ко многому могу быть не готов, но как-то вот внутреннее чувство есть такое, что все-таки это мое. Дивись, я тобі хочу особисто сказати велике спасибі за наступну річ. Ти стоматолог? Так. Так. А я нереально боюсь і боявся стоматологів. А спасибі тобі кажу за те, що ти перший стоматолог, який таке враження боїться мене. Реально смішно. От весь час ти виходиш на сцену, і в тобі в твоїх очах якась невпевненість, переляк. У тебе прекрасний голос. Ну чому ж ти, Сережа Гладир, так губишся на сцені? Що тебе бентежить? Ми не знаємо цього. Тебе є відповідь на це запитання? Якщо є, скажи. Можливо, тому що це вчора був другий вихід на сцену взагалі. В тебе так, ти проходиш далі, ти будеш в доміках, але я хотів, щоб ти прийшов туди просто на крилах щастя, радості і впевненості в собі, що все, ти зараз найкращий співак в світі. Так. Обіцяєш? Обіцяю. Кожному з нас. Кожному з нас. Ми тебе вітаємо, це реально Дякую. Приємно для нас, Дякую. Тому що ми в тебе віримо. Дякую. До побачення. Побачення. Боже, наконец-то Сережа выдал какую-то эмоцию. Ну, класс, класс, умничка. Боже, как я за тебя рада. Молодец. Мне кажется, что каждый день тебя меняет. Мне так нравится, что с тобой происходит. Я просто искренне за тебя рада. Спасибо, спасибо. Ты этого достоин, умница.